Сьогодні вже не один раз про цей термін згадувалось, в багатьох роботах він зараз є в фокусі уваги, але якщо ми трошки прослідкуємо таку певну еволюцію цього терміну, то можна відмітити таку етапність, з'явившись в царині більш психореабілітації і розпочавши свій шлях як критерії ефективності реабілітації. Він поступово став критерієм ефективності лікування, і останній, так би мовити тренд: що це він стає основним фокусом лікувально реабілітаційних заходів. Сьогодні про це говорили доповідачі про те, що. Ми перестаємо орієнтуватись просто на редукцію психопатологічної симптоматики, ми орієнтуємось, перш за все на поновлення соціального функціонування людини. Якщо навіть це поновлення її задовільняє, то навіть якщо при цьому редукція симптоматики не сталася повністю, це вже якби вторинне. Якщо ми будемо говорити про ресурсність, то можливо трошки. Повернемось в історію розвитку психореабілітації. Я трошки пізніше поясню, для чого це якби з чого ми починали? Ми починали з окремих фахівців у галузі охорони психічного здоров'я, був лікар, психіатр, була медсестра, був психолог. Можливо, ще треба соціального працівника згадати. Час ішов, і стало зрозуміло, що такі під... не, не, недостатньо ефективно так працюють вони, якби окремо, да і були створені міждисциплінарні бригади. І останнім часом вже найбільш такий сучасний підхід і тренд це так звані інтердисциплінарні бригади. Якщо ми подивимось на різницю між міждисциплінарною та інтердисциплінарною бригадою, ми побачимо, що відрізняються вони по суті тим, що ми залучили до цієї міждисциплінарної бригади пацієнта та його мікросоціальне оточення. Він, по суті, став не просто о, якби нашим об'єктом, він став одним з членів цієї бригади. Коли ми об'єднуємося, якщо можна так такий термін е, використати, коли ми об'єднуємось у своїх зусиллях у боротьбі з хворобою з пацієнтом, то ми розуміємо, що, перш за все, ми об'єднуємося безумовно, не з хворобою. З чим тоді? Ми об'єднуємося з цим так званим ресурсом. І такі своєрідний, ми шукаємо цей своєрідний противажель, що ми маємо, які зони ми маємо знайти для того, щоб ці ваги якби переважити. По відношенню до хвороби, ми е, свої дослідження спрямували у пошуку цих ресурсних зон у е, такі, таку царину, е, такого терміну, психологічного конструкту, як множинний інтелект. Невеличкий зовсім е, історичний екскурс. Е, всі Присутні безумовно знають, що одним з авторів концепту інтелекту в 30-ті роки став Девід Векслер. Він створив свою теорію і один з найбільш відомих і розповсюджених тестів для визначення інтелекту. Він визначив інтелект як сукупність або глобальну здатність індивідуму діяти цілеспрямовано, думати раціонально та ефективно взаємодіяти з оточуючим середовищем. І також, в принципі, глобально тест його побудований як ми по суті порівнюємо рівень інтелекту конкретної людини з рівнем інтелекту середньостатистичної людини такого ж віку. І на базі цього формується всім відомий IQ. Але роки йшли, десятиріччя йшли, і стало зрозуміло, що цей показник не відповідає на всі питання. Чому? Основна критика теорії Векслера була в тому, що дуже часто стало помічати, були зроблені багато досліджень стосовно того. Що немає кореляції або слабо корелює цей високий рівень інтелекту саме за Векслером з соціальною адаптивністю та успішністю в житті. Тобто стало зрозуміло, що не на всі питання наша відповідає його теорія. І певні автори стали розробляти цей концепт далі. І от одним з них був Говард Гарнер, який створив теорію множинного інтелекту. Він вважав, що інтелект не є такою якоюсь статичною функцією. Виділяв, вважав, що треба виділяти сім різних інтелектів, тому і теорія називається множинний інтелект. Віділяв виділяв лінгвістичний, музичний, логікоматичний математичний, просторовий, тілесно-кінестетичний і особистісний, як і поділявся на внутрішньоособистісний і міжособистісний. В своїх роботах цю теорію, особливо останній компонент множинного інтелекту Гарнера, особистісний, розвин розвивав далі і створив свою теорію соціального інтелекту Джо Пол Гілфорд. Він казав про те, що, на відміну від формального інтелекту Векслера, ми маємо розглядати соціальний інтелект як здатність правильно розуміти поведінку людей. Він вважав, що ця здатність необхідна для ефективної міжособистісної взаємодії та успішної соціальної адаптації. І тому він визначає, він має більше королювати і більше мати зв'язок з о, адаптивністю, функціонуванням і успішністю в житті. Продовжували розвивати. О, Цю теорію такі о, автори і вчені, як Мейер, Салове і Карузо, які створили теорію емоційного інтелекту, о, які вважали частиною соціального інтелекту, які визначали, як здатність контролювати власні почуття та емоції, а також почуття та емоції інших, розрізняти їх та використовувати цю інформацію, щоб контролювати мислення та дії. Безумовно, всі ці концепти вони були створені в царині більш психології, і ви бачите, що це 90 ті роки. І спочатку поширення цього терміну і поширення тесту, який вони створили, тесту емоційного інтелекту, мав успіх в психологічній галузі, в галузі. Підбору персоналу кадрів, тому що вони якраз визначали, що саме емоційний інтелект, на відміну від формального, дуже сильно корелює з успішністю людини в житті з його соціальною адаптивністю. Але останні роки ознаменувало те, що цей термін і цю функцію стали вивчати вже і при психічній патології. Російськомовну версію адаптації цього тесту створили колектив авторів із Інституту психології Російської академії медичних наук, це Сергієнка і Вєтрова. І вони казали про те, що середній рівень інтелекту необхідний, ну, мається на увазі формального інтелекту, але недостатній для емоційної та соціальної адаптивності індивіда до оточення. І вони також казали про те, що здатність відчувати емоції, мати доступ до їх регуляції та усвідомлення сприяє емоційному та інтелектуальному зростанню і об'єднує процес мислення і емоційний процес, тобто інтелект і емоції. І ви бачите на малюнку, якби вони відображаються, да, як певний такий айсберг, да, тобто. Те, що ми бачимо, якби така верхівка айсбергу, це IQ, а по суті, більшість потенціалу людини в, тому, в цьому сенсі вона нібито захована під водою, і ми маємо її визначати. Також Вієра пише про те, що емоційний інтелект він якби ілюмінує межі між когнітивними та некогнітивними здатностями і вказує на роль. І Когнітивних і некогнітивних здібностей у процесі соціалізації Саме цей тест, який вони створили, це соціального інтелекту, який має отакі чотири гілки: основні, да, тобто, це тест, який визначає перша гілка ідентифікація емоцій, друга гілка використання емоцій, третє розуміння, четверте свідоме керування емоціями для особистісного росту і покращення відносин. Саме цей тест ми взяли і використали в наших дослідженнях. Зараз ми про це трошки. Пізніше я розкажу. Значить, перше дослідження, яке проводиться на нашій кафедрі, аспірантом нашої кафедри Мариною Іванівної Коваль, це якраз порівняльна характеристика загального інтелекту IQ та емоційного інтелекту EQ пацієнтів шизофренічного спектру, у клінічній картині яких домінує галюцинаторно-параноїдний синдром. І от малюнок, який Марина Іванівна використала для, для своєї частини презентації, дуже гарно показує, якби деякий такий Такі протиставлення, скажімо так. Ви бачите матеріали та методи, які вона використовувала для визначення формального інтелекту, логічно використовувався тест інтелекту Векслера, для визначення емоційного інтелекту, тест мейра і Карузи. Вона обстежила 44 пацієнта, вказаний вік, діагноз, параноїдна форма шизофренії. Але вона розділила їх за групами на групи за тривалістю захворювання: до 3 років, від 3 до 5 років і 5-7 років. І, відповідно, отримала от такі результати. Якщо щоб не перескакувати, я просто зачитаю висновки окремо, щоб не змінювати. Зараз секундочку. Значить, висновки на вона отримала наступні: зниження загального коефіцієнту інтелекту здійснюється за рахунок зниження, перш за все, невербального інтелекту. Так, це слайд, це діаграма перша. Відмічається різке зниження рівня свідомого керування емоціями на ранніх етапах захворювання. Це можна побачити. Ой, побачите, зараз секундочку, не там, на Ось. Ви бачите, так? Да, цей стовпчик. І також третій висновок: що поступово зниження здатності сприйняття оцінки та вираженості емоцій, в залежності від тривалості захворювання. Тобто, да, це перші блакитні стовпчики. Знов такі, перескакую. Блакитні стовпчики також ви бачите. Друге дослідження. Друге дослідження, яке ми проводимо, це дослідження, в якому ми намагаємось пов'язати емоційний інтелект і рівень соціального функціонування. Таке дослідження ми проводимо у пацієнтів з депресивно параноїдними психозами при ендогенних захворюваннях. Тобто ми дослідили 41-пацієнта з трьома ендогенними діагнозами, да? тобто 14 з них шизофренія, параноїдна форма, 14 з них це шизоефективний розвиток. Розлад депресивний тип, і 13 це діагноз рекурентний депресивний розлад. Ви брали для визначення соціального функціонування ПІС ПІ, шкалу соціального функціонування, ну і відповідно тест емоційного інтелекту Меєраселової Каруза. Отримані результати. Ви бачите. значить Що ми можемо помітити? Ми можемо помітити тенденцію першу, це що показники рівня ідентифікації емоцій. В усіх трьох групах є вищими за показники функції управління емоціями, ми можемо побачити цікавий, цікавий такий факт, що найвищі показники по обох шкалах визначаються саме у пацієнтів шизоафективних. А таким чином, роблячи, якби їх такою окремою групою, сильно відрізняється ця група в своїх показниках від групи з. Рекурентним депресивним розладом і параноїдною формою шизофренії. Цікавим є той факт, що управління емоціями знижується як при шизофренії, так і при перерекурентному депресивному розладі. Але єдине, що різниця в шкалах, які знижуються, тому що всередині кожної з гілок цього тесту є дві шкали. Відповідно в управлінні емоціями є шкали HD, -E які визначають управління власними емоціями і управління якимись емоційними ситуаціями, в яких задіяні треті особи. І відповідно в при шизофренії знижується саме ситуація в шкала, в які про яку тільки що говорила, в якій задіяні треті особи. А при рекурентному депресивному розладі знижується саме шкала ді, тобто управління власним емоційним станом. І ми порів що стосується соціального функціонування, це була наша мета. Ми шукали кореляції з рівнем соціального функціонування, і цікавим є той факт, що ми їх знайшли. Є позитивний кореляційний зв'язок, як в випадку. Група пацієнтів шизофренією, так і в випадку групи пацієнтів з рекурентним депресивним розладом, і цікаво, що ця кореляція є з різними шкалами. Тобто, в першому випадку, як я вже показувала на діаграмі, ця кореляція є саме з зниженням шкали D, в випадку H в випадку шизофренії, тобто регуляція емоційних станів. В ситуаціях, в якій задіяні треті якісь особи, і в випадку з рекурентним депресивним розладом позитивна кореляція з рівня соціального функціонування визначається саме з шкалою, шкалою дії управління власними емоційними станами. Безумовно, це як перший етап дослідження. Дослідження буде продовжуватись. Ми будемо шукати. Більш чіткі кореляційні зв'язки. Ми також будемо проводити кореляцій, шукати кореляційні зв'язки з психопатологічною симптоматикою. На нашу думку, це також є цікавим направленням дослідження. І для основна наша мета це виявлення цих ресурсних зон зон, про які я казала, для того, щоб зробити більш персоніфікованими психореабілітаційні програми, які проводяться для. Кожної з груп пацієнтів. Дякую за увагу.